Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про організацію освітнього процесу з вивчення інтегрованого курсу «Природничі науки» у 5-6 класах закладів загальної середньої освіти. А саме, по-перше, хочу всім повідомити, що вже є підручники і для 5, і для 6 класу, і не лише з природничих наук, а й з усіх природничих курсів під всі авторські колективи, але за виключенням 6 класу за програмою авторського колектива «Шаламов» і інші. Дивіться, будь ласка, уважно на цей слайд. Ми маємо в 5 і 6 класах два варіанти вивчення інтегрованих пропедевтичних природничих курсів. Перший варіант – пізнаємо природу за однією із модельних навчальних програм, за одним із авторських колективів, які розробляли підручники. Обрали в 5 класі, продовжуєте в 6. І в 6 до пізнаємо природу і довкілля додається географія. Другий варіант – обрали в 5 класі природничі науки, продовжуєте в 6 без окремого предмету географія. Кількість годин дозволяє для організації освітнього процесу рекомендовану мінімальну і максимальну кількість годин. Традиційно заклади обирають рекомендовану кількість 2 години в 5 класі і 4 в цілому на галузь в 6. Ми своїм авторським колективом пропонуємо різні варіанти і тематичного планування, календарно-тематичного, і навчальних програм. Заклад освіти має вибирати це і планувати самостійно. На те, як укладає свою освітню програму, на те, які є кадрові рішення, які є побажання в закладі освіти щодо реалізації природничої освітньої галузі. В 7 класі починається предметне навчання. І вже в 7 класі ви можете переходити на інші програми. На сьогодні вже є загрифовані кілька програм з фізики, з хімії вже є програма, ви бачили програму з географії, їх 2. І попри те, що наш географічний складник в природничих науках міститься в інтегрованому курсі, він за змістом співпадає з програмами чинними, з географами і не потребує окремої програми для 7-9 з географії. Ви спокійно можете переходити на один із варіантів. Наголошую в черговий раз, що 7-9 класи – це предметне навчання. Попри те, що передбачається можливість впровадження інтегрованого курсу природничі науки, ми прибічники все ж таки на цьому етапі модульного розподілу за окремими предметами. За окремими, можна говорити, змістовими модулями. Якщо ви уважно прочитаєте методичні рекомендації Міністерства освіти і науки України для пілотних закладів освіти, то побачите, що заклади освіти для якісної організації освітнього процесу за потреби, якщо є лише один вчитель, наприклад, фізики, який може викладати і географію, тому що немає географа, ви можете на основі чинних модельних навчальних програм організувати так освітній процес, що вчитель буде викладати обидва предмети як один курс. Самостійно буде створювати навчальну програму, де
теми, які пересікаються, він зможе перерозподілити навчальний час. От зараз на цьому тижні мені треба більше часу приділити саме таким-то питанням фізичним, щоб потім краще викладати географічні. У вигляді такої моделі організації освітнього часу нова українська школа дозволяє. Про це ми будемо говорити детальніше із пілотними закладами освіти. Для 5-6 класів, повторюю, в 5-6 класах викладаються інтегровані природознавчі курси. Це завершений цикл, 2 варіанти розвитку подій. Пізнаємо природу довкілля 5 клас, 6-му додається географія і природничі науки 5-6 клас як цілісний інтегрований курс. Кількість годин розподіляє заклад освіти. В чому особливості нашого інтегрованого курсу? Я не один раз наголошувала на те, що до цього часу, на жаль, у нас однобоке сприйняття поняття інтеграція як щось розмазане, щось, яке не містить чітких складників. Так, така інтеграція можлива, але це не єдиний варіант. Інтеграція може бути застосована модульна, коли ми маємо чіткі складники, які дійсно знаходяться в межах одного цілого. Ми можемо інтегрувати на рівних правах предмети, змістові блоки. Ми можемо їх інтегрувати таким чином, що якісь будуть основоположні, якісь надбудовою. Це все різні підходи до побудови інтегрованих курсів. Не лише розмазана інтеграція – єдиний варіант. Ми в своєму предметі, курсі природничі науки пропонуємо в 5 класі давати більше основи фізичних явищ і процесів, як основоположної науки, яка дає відповідь на питання, чому саме так утворено світ. І надалі, як надбудова біологічні, географічні питання, які показують, як це реалізується в живій і неживій природі. І зрозуміло, хімія як будова про речовину, де матеріальний світ весь представлений у нас речовиною, вона у нас дійсно таки в даному випадку наскрізно показана і в 5 класі, і в 6 класі. За потреби, розуміючи, що є фахівці, які можуть це інтегрувати, наш предмет можна і розподілити в 6 класі між 2 принаймні вчителями. Це все ви виходите із потреб і можливостей в закладі освіти, і я вже консультувала кількох заступників, як можна організувати освітній процес, якщо посеместрово поділити географічний складник і біологічний. Вся необхідна інформація щодо того, якою має бути методика навчання інтегрованого курсу, всі допоміжні матеріали розміщені на сайті «Якість освіти». Тут ви знайдете і електронні версії підручників і до 5 і до 6 класу, і вебінари, які ми проводили, і продовжуємо спілкуватися з вчителями, надавати допомогу. І зокрема, самі навчальні програми і календарно-тематичне планування. Постає питання, чи завжди, чи обов'язково потрібно вчителю розробляти власну навчальну програму. До цього є кілька зауважень. В принципі, кожен вчитель має бути дійсно творцем свого уроку. Модельна навчальна програма на те і називається модельна, що вона, в принципі, в цілому задає очікувані результати навчання, пропонований зміст і види навчальної діяльності. Вчитель, який йде на урок, він повинен в першу чергу думати, що мають робити учні, тобто які види навчальної діяльності ми обираємо, щоб опанувати зміст і досягнути таких-то результатів. Тобто, складаючи власну навчальну програму або розширене календарно-тематичне планування, вчитель має, по суті, користуватися модельною програмою, заду наперед.
що мають робити учні на уроці, щоб опанувати такий-то зміст і досягнути, проявити таких-то результатів. Зважаючи на те, що нова українська школа лише перший рік, і то в таких тяжких умовах відбулося це навчання, і наступний рік у нас теж попереду буде нелегким. В принципі, якщо модельна програма задовольняє, вчителю достатньо зробити просте календарно-тематичне планування для того, щоб заповнювати або електронний журнал, або паперовий. Ніде чітких норм до того, як вчитель має прописувати календарне планування, не існує. Наступне питання. Все ж таки для тих, хто хоче скористатися пропозиціями, ми розробили різні варіанти календарного планування і на 5 і на 6 клас з різною кількістю годин, і самі навчальні програми, де вже розподілили години на ті чи інші теми. Можете скористуватися і готовими матеріалами. Вони так само розміщені на сайті «Якість освіти». Ось я в рамочці червоній показала, де саме ви їх можете знайти. Закачуєте безкоштовно, нічого купувати не потрібно. Про зміст, я сподіваюся, ви вже знаєте. Ті, хто працювали в 5 класі, ознайомилися, що вас чекає в 6. Хто вперше буде в цьому році брати 5 клас і планує працювати за нашою програмою і за нашими підручниками. Ще раз говорю, що в 5 класі ми даємо переважно фізичний складник, в 6 географічний і біологічний. Попри те, що, здавалось би, розділи крупні, 3 в 5 і 4 в 6, кожен можна розбити на більш-менші змістові тематичні блоки, за якими можна здійснювати тематичне оцінювання. Щодо оцінювання в новій українській школі, то ви теж знайомі, що педагогічна рада вирішує, як оцінювати учнів в 5 класі. Принаймні більшість шкіл, які вже працювали, обирають таку модель, що перший семестр іде рівневе оцінювання по наступності від початкової школи, де також діти отримували лише 4 рівневі оцінювальних характеристики: високий, достатній, середній, початковий. В другому семестрі вже переходимо на диференціацію на бали, на 12-бальну систему оцінювання. Формувальне, поточне, між цими поняттями до цього часу йдуть дебати, чи це одне й те саме, чи це різні форми. Але в будь-якому разі, що поточне, що формувальне, це іде оцінювання процесу навчання. І є підсумкове, яке вже за своєю формою має з'ясувати, що ж в процесі навчання було досягнуто, щоб його проявити уже як якийсь остаточний результат. Тому, по суті, є 2 – поточне і підсумкове, але поточне за своєю суттю формувальне. Воно сприяє дитині в досягненні результатів. Ми можемо негативну оцінку не врахувати при виведенні якоїсь підсумкової тематичної. Йдемо на користь дитини, на досягнення в нею успіхів. Цим користуємося при здійсненні оцінювання з природничих наук. І сподіваюся, з інших предметів у вас такі ж самі будуть підходи. Особливість нашого підручника і в цілому підручників, які розроблені в Інституті педагогіки, в тому, що вони дійсно відповідають сучасним потребам і сучасній педагогічній науці. Ми починаємо вивчення із проблеми дослідження. Вчитель не подає в готовій формі інформацію, а навпаки спонукає дитину зануритися в проблему. В нашій природничій галузі це досліджуй. Спочатку дитина має спробувати зацікавитися, потім дізнавайся і потім дій. На фізичному матеріалі це показати легко, тому що експериментуємо. Як бути з описовими науками, такими як географія, біологія,
також це можна зробити. Все ж таки проводити дослідження чи матеріальних, чи на текстах, чи на малюнках. Це все буде дослідження, проблемна ситуація, яка обговорюється з дитиною на початку уроку і далі занурюється уже в пізнавальну ситуацію щодо опанування тих чи інших матеріалів. Вивчення клітини ми спочатку починаємо з її спостереження в мікроскоп, а потім порівнюємо з малюнком, а не навпаки. Ось, діти, у вас буде те-то, те-то, те-то. Спочатку дитина має побачити візуально, що вона вивчає, а потім побачити, як його можуть замінити підручнику ілюстрацією, чи одне й те саме співвіднести в голові. Особливо для дітей 5-6 класу, для яких ще абстрактне мислення не розвине, які ще діють такими образами, ще їхній мозок спрямований на те, що бачу, те й можу пояснити. Інше ще схематично, графіками складно, але цьому ми маємо їх вчити. До підручників розроблені цифрові додатки. Знову ж таки, заходячи на сайт «Якість освіти», ось перша ця сторінка, нажимаєте цифровий додаток і у вас вискочить спочатку сторінка для 5 класу. Поряд в такому оранжевому квадратику натискаєте на це меню і переходите на цифровий додаток для 6 класу. Цифрові додатки містять інтерактивні завдання, тобто тести. Містять відеотеку для того, щоб до кожного практичного параграфа, до кожного уроку діти можуть знайти відеоматеріал, і якщо пропустили уроки, вони його спокійно можуть переглянути у вигляді відеопрезентації, відеофільмів. Ті матеріали, які додаткові, цікаві, просто фізично підручник не вмістив, поміщені в рубриці «Додаткові матеріали». До підручників наш авторський колектив Жанна Білик, Ганна Лашевська для 5 класу підготували зошит, а в 6-му до нашого авторського колективу додався Володимир Грома. І так само зошити, які допоможуть вам в організації освітнього процесу саме в виконанні практичних досліджень і діагностувальні або підсумкові роботи за темами. Саме такі види завдань містять зошити, які можна буде вже купити в даному випадку у видавничий дім «Освіта». Для всіх вчителів природничої освітньої галузі Інститут педагогіки проводить курси підвищення кваліфікації. Є окремі курси для 5 класу, для 6-го, є об'єднані курси для 5-6 класу. І з цього навчального року ми будемо вже продовжувати і робити курси підвищення кваліфікації для 7-9 класів з окремих предметів, а також із міжгалузевого інтегрованого курсу STEM. Так само заходьте на сторінку або Інституту педагогіки, там, де є силочка вчителя і курси підвищення кваліфікації, якось показано на слайді, або на тій же сторінці «Якість освіта», на тому ж сайті можна відразу зареєструватися на курси. Будь ласка, заходьте. Важливою особливістю нової української школи є новий державний стандарт, який закладає вимоги до обов'язкових результатів навчання. Ми ставимо з метою вивчення предметів формування особистості, яка дійсно знає природу, проявляє свої знання. От саме чого мають досягнути учні, вивчаючи предмети природничої освітньої галузі. Вміння проводити дослідження природи, опрацьовувати і використовувати інформацію природничого змісту, усвідомлювати закономірності природи. На такі 3 групи результатів в стандарті їх 4. Але розуміємо, що критичне мислення і оцінювання проблеми
Групова форма роботи, вона може бути наскрізною для того, щоб можна було оцінити саме за 3 групами, які переходять в свідоцтво навчальних досягнень і які вчителі виставляють зараз в журналах посеместрово і в кінці року. Тому для роботи своїй ви повинні чітко зрозуміти, що практичні роботи, лабораторні, як би ми їх там не називали, в модельній програмі ми дали узагальненою назвою дослідження. Ми зберігаємо всю необхідну кількість їх і навіть з надлишком. Ви можете якісь оцінювати, якісь не оцінювати, якісь виконувати в класі, якісь вдома. Але кожна дитина повинна обов'язково виконати певну кількість практичних досліджень. Це і традиційні роботи, якщо говоримо про 6 клас з географічною картою. Зараз я більше буду давати прикладів того, що саме буде в 6 класі, оскільки методичні рекомендації на 5 клас ви можете знайти, знову ж таки, на тому сайті «Якість освіта», про що ми говорили в минулому році. Практичні роботи біологічного змісту переважно тривають не 1 урок, а потребують часу, інколи навіть кілька місяців, якщо ми слідкуємо за пророщуванням насінини. Тому ми і в методичних рекомендаціях, і в календарному плануванні показуємо, коли вже можна почати дослідження, з тим, щоб потім через кілька уроків уже й аналізувати результати. Ну, зокрема, щодо, як ми говорили, спостереження за ростом і розвитком рослини. І це приклад слайду, де діти спостерігали в мікроскоп, і вони набагато просунутіші в інформаційних технологіях, поклали наверх на окуляр телефони і сфотографували те, що вони бачать, а потім перемальовували в зошити вже з фотографії в телефоні, а не дивлячись у мікроскоп. Дуже багато робіт, які виконуємо в школі. Я теж працювала в змішаному форматі. І переважно те, що дійсно можна робити в школі, переставляли уроки місцями для того, щоб виконали якусь практичну роботу саме заочного формату. Що можна було перенести на роботу в домашніх умовах, переставляли місцями в календарному плануванні, щоб максимально використати очний режим роботи. Практичні роботи на нові і традиційні. Зокрема, як діє світло на мешканців ґрунту, не знаю, чи вдасться вам. Я світила, так, у мене з ґрунту ніщо і не вилізло. Можливо, у когось будуть кращі результати, чи дійсно під дією світла щось у нас вилізе із саме ґрунту. Ці роботи описані і в підручнику, і в цифровому додатку, і в зошиті. Показуємо якраз в розділі «Досліджуємо життя на землі». Цей розділ є інтегруючим для географо-біологічного змісту. Коли ми вже розглядаємо ліс як екосистему, ми зразу розглядаємо природні зони, порівнюємо лісостепову, лісову зони між собою, порівнюємо ці екосистеми, розглядаємо цілісно біотичні і абіотичні фактори, чинники, взаємозв'язки географії і біології. Тільки що був приклад саме екосистеми лісу, екосистема степів, лісостепів, водойм прісних і солоних. Ну і остання тема в 6 класі – техносфера. Уже розвиток техніки і діяльності людини якраз на землі. Але починаємо ми цей розділ із теми геологічної історії та розвитку живого на землі, як у нас відбувалася взаємодія живого і неживого
зародження життя, потім людини, а потім техніки, яку створила людина. І таким чином у нас закінчується вивчення основних питань природничого змісту в 5-6 класах на доступному для них рівні. Більшість питань в 7-9 класах на окремих предметах будуть не просто повторюватися, а з новим змістом, з новим поглядом розширюватись і закріплюватися. В 10-12 класах це знову буде наступний цикл вивчення тих самих питань, але вже більш з математичним апаратом, вже більш з науковою мовою. І найважливіше, що маєте в 5-6 класах навчити дитину досліджувати. В зошитах це приклади сторінки 5 класу і 6-го. В 5-му у нас є ще такі герої, тому сторінки відрізняються в зошитах, де дитину треба навчити самостійно проводити дослідження. Не просто по інструкції «впиши, готове», а саме, щоб уже вони могли самостійно написати, за чим він буде спостерігати. В деяких роботах пропонується дітям самостійно скласти опис роботи, порядок дій і так далі. Намагаємося вчити, ускладнюємо їх навичку саме проводити дослідження. Обирати проблему, яка потребує дослідження, складати план, обирати обладнання із запропонованого, звичайно, в 5-6 класах з допомогою вчителя. Але надалі, ми хочемо, щоб дійсно діти опанували наукові методи дослідження, то вони мають володіти ними самостійно. Робота за інструкцією не дасть їм змоги працювати самостійно. Як для 6 класу надаються різні довготривалі спостереження, які потребують ведення і спостереження за рослинами і за погодою. Математичні перетворення масштабу ми даємо в 6 класі, в 7 класі. На географії вони так само знову повернуться до цього питання, закріплять його. І найвищим пілотажем було, коли я вже давала дітям просто малюнок лише з ось таким набором об'єктів для дослідження. І вони самостійно компонували, яке дослідження вони можуть провести, якщо оберуть, наприклад, воду, зміну температур, добриво, освітленість, ватні диски. Із ось цього набору зображених об'єктів на слайді діти склали 10 практичних робіт і між собою розподілилися в групах, хто які дослідження буде проводити, хто залежність пророщування від температури, хто від кількості добрива, кількості вологи, кількості світла, однодольні, дводольні насінини і в піску, в ґрунті. Ось, будь ласка, дивіться, яку кількість робіт діти самостійно вже змогли вибрати і виконати. Моделювання. Ці питання прописані і в підручнику, і в зошиті, які пропонуються дітям виконувати як матеріальні моделі, так і візуальні якісь малюнки. І навіть комп'ютерні програми прописували, на прикладі Майнкрафта, коли робили рельєф. Є різні творчі підходи дітей до виконання моделювань, до конструювання, розроблення певних матеріальних моделей, які імітують процес, в даному випадку процес дихання. Що важливого є ще в 5-6 класах? Ми говоримо про певну автономію закладів освіти, про можливість вибору різних програм. Це є і плюси, і мінуси в цьому підході. Найбільшим недоліком є те, що у нас дійсно всі програми по-різному реалізують державний стандарт саме в змісті. Найбільш загроза щодо того, як же ж біологічні питання
дані в природничих науках і в різних програмах «Пізнаємо природу», оскільки раніше біологія вивчалася з 6 класу, тепер ці питання, як в чистому вигляді, лише з 7. Тому ми проаналізували і свою програму, і програми «Пізнаємо природу» з тим, щоб показати, які дотичні, недотичні, наскільки ми співпадаємо. І проаналізувавши, побачили, що деякі питання в одних програмах більше показано, в інших менше, тому ми вже, коли в підручник не могли їх подали як додаткові матеріали в цифровому додатку. Найбільша розбіжність в нашій програмі з іншими по біологічному складнику в тому, що ми не подаємо окремий розділ «Людина та її здоров'я». Ми розглядаємо організм людини і в 5 і в 6 класі відповідно до тих процесів і явищ, які вивчалися. Вивчали світлові явища, розглядали оком, вивчали звукові вухо, вивчали теплові явища, терморегуляцію організму, пристосування в цілому живих організмів до зміни температури і світла. Тому для цифровий додаток ми вже подали такі матеріали, щоб вирівняти біологічний зміст. Географічний зміст у нас практично співпадає з окремими предметами географія. Тут у нас дуже великих розбіжностей немає, тому будь-хто після вивчення природничих наук спокійно може переходити на вивчення окремих предметів і вибирати одну із програм з географії для продовження навчання. Велика частка моєї виступу була присвячена саме реалізації державного стандарту в частині досягнення обов'язкових результатів навчання. Але стандарт ще передбачає, що мають бути сформовані наскрізні вміння. Має бути реалізований компетентнісний потенціал. Тобто на своїх уроках ми маємо дбати не лише про суто галузеві задачі, дослідження природи, робота з інформацією природничого змісту, усвідомлення закономірностей природи. Ми також маємо піклуватися про те, щоб на наших уроках формувалися в дітей наскрізні уміння, щоб формувалися всі ключові компетентності, зрозуміло, залежно в більшій чи меншій мірі, залежимо від специфіки нашого предмету. Але якщо подивитися на скрізні вміння, ми побачимо, що кожна із них своїм предметом ми можемо і маємо формувати під час уроків. Зверніть ще увагу. Наскрізні вміння, їх поділяють на, скажімо так, жорсткі і м'які навички і уміння, а також ті, які є проявом саме характеру і особистісних якостей людини. І доведено, що певні із цих навичок мають свої оптимальний вік для розвитку. Зокрема, ось соціоемоційних умінь. Переважна більшість оптимального етапу або етапу закріплення – це якраз саме шкільний період. І які оптимальні етапи закладаються саме в 5-6 класах вирішення проблем. Стійкість, мотивація, контроль, командна робота. Тому, будь ласка, шановні вчителі, ви це робите. Просто ми не завжди приділяємо цьому уваги, але треба трошки десь щось перебудувати в своїй методиці роботи, щоб звернути увагу на такі завдання, пов'язані саме з вирішенням проблем, або організацією командної роботи, або щоб учні могли проявити ініціативність в виконанні тих чи інших завдань, упевненість, стійкість, мотивацію досягнення. Це не просто побажання, це все ж таки вимога державного стандарту. І ключові трансформаційні зміни, які мають відбутися в свідомості вчителя, ми маємо відійти від методики «я пояснюю, ти запам'ятовуєш» до спільної педагогіки партнерства. Я поряд,
ти зможеш. Дякую всім за увагу. Крім відео, яке ви щойно переглянули, прочитати про особливості вивчення природничих наук в 5-6 класах ви можете у збірнику методичних рекомендацій, який розміщено на сайті Інституту педагогіки, закачати так само в вільному доступі і користуватися у своїй роботі. Якщо виникають питання, пишіть на електронну адресу, завжди рада спілкуванню. Всім нового навчального року спокійного, наскільки це можливо, продуктивного. Віримо і наближаємо перемогу. Всього найкращого. Слава Україні!